Як важно у ці святкові дні творити щось добре і полезне. А й би не все так виходить, особливо зараз, навесні, коли бракує нам вітамінів, енергії. Змінити свій стан ми можемо самі, лим треба свої мислі направити у добрий путь, на ту красоту, котру сотворив Всевишній. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулей, желаємо вам мати мудрість знаходити радість у кожній вчитці, розпустившомуся листку, в усмішці маленького дітвака, і туди ви будете чувствуватися здоровими і щасливими. У слідуючому листку нашої програми я предлагаю вам послухати інтересні легенди, котрі чула у своєму рідному селі Голубине, що на Свалявщині. Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні гори і долини не забуду я. Не раз їм повторювалася сю співанку, коли м била далеко від рідної землі. Вона ми наповнювала спраглу душу такими красними учуттями, гиби напилимся студеної води з гісимчиної кирниці. Істинно, думажоно, приказує зумно чинушний дикий кмин, який рендешно розрісся при пути коло моста. Повім те же, колись давно до тої кирниці ходили люди мити очі, аби їмся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню в дійстві про семе розказувала бабка. Многі люди у давні часи мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й були здоровіші. То правда, бо повірі вам дається. Колись люди знали, яку травичку, від якої хвороти заварити, а пакся зазнали, возомнили себе богами і їмся удняв розум. Піднімався я у вірх у вишній конець, а там мене зустрічав от рясно зацвілі лютики, ромашки, шовшка та щавель. Боже, яка то й краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах ківовуться сусіди, аби встигнути дашту починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі трави, чічки, і гиби очищався у дворожської суєти і набирався цілющої енергії. «Ей, жону!» – чув голос бумбака, котрий примостився на розквітлій ромашці. «А це знаєш, чом тося називать село Голубинне?» «Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'єю. Якось син пан отця повадився з вітцем і спустився у долину ріки і став там жити. Люди віділи, що в долині тепліше і легше жити, бо більше є води, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі ріки Пині водилося много голубів, та от них і пішла назва Голубинне. «Послухай ли мене, жона, каже мені білий павук, є ще єдна легенда і биль, у котруся розказує, що на Верецькому перевалі варта сокотила кордони австро-мадярської держави. Коли видко було з другого боку безкида врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, що знаходилася на рушку, майвище у горі нинішнього Голубинного. А вже з цього верха посилали в Мукачівську домінію поштових голубів, котрі несли звістку про неприятелів. «Ей, що вися туй вадите?» – шепче мені вітер. Археологічні розкопки сповіщають, що туй було поселення ще в 4-3 віці до нашої ери. А документально село вперше згадують у 1420 році. «А ми знаємо, – шепчуть мені ромашки, – що ще у кінці 9 віку туй проходили мадярські племена, які пакосіли у Притисянській долині. І ми помнимо, як прятався від переслідування у наших лісах після поразки антигамбурзького заколоту 1670-71 роках Ференц Ракоцій, котрий потім хитро пробрався в Польщу. Много народу топтали наші путики, каже мені потик Гремівка, що зарив старими вербами. Або мало тко знає, що в Голубинному в 1886 році родився перший губернатор Підкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрий доклав чимало сил, щоб вивестися цю землю із економічної кризи. Повім вам, же много талантливих людей ця земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і в них з благодарністю припоминають своє село. Я легко у ходу вступав у горі берегом моєї вулиці, що веде в моє родное гучело. Зазвідаєте, чомся так називать? Тебе потук Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить. Завто народ і назвав усю вулицю гучелом.
Ну, а й боявся не творю, що мало поезії усі у назві. Важно, що про мене все май красна земля у світі. Ви не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли трави, чічки ярні. Правду кажеш, жоно, що красно, бо Всевишній сотворив кожну рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідиш, який із них хосен. Як ти повім, кіть посадити ромашку піла яблунки, дерево не буде їсти яблункова плодожерка. А капусту вони оберігають від гусениць, а другі чічки ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гертанка, у дварі її встановлює поврежденне волосся, а лице кіть ним помити стає гладким і бархатним. А це знаєш ти, жоно, гойкають мені щавель, що ромашку колись називали пуповку. Але му кінці 18 віку агроном Болоту вперше назвав її ромашку. І не кожна з неї полезна, але мда котра, бо їх більше 100 видів. Не вадьтеся, дорогенькі мої, бо я люблю кожну травичку, кожну чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А це знаєш, чому Нася так зве, каже мені комуничка. Ні, ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена кожній травиці, чічці. І гіби всім роздала, і вже хотіла йти гет. А той чує тихенький голос. Не забудь і мене, Флора, дай мені якоїсь ім'я. Обернулася Флора і нікого не видить. Уже знов хотіла піти, а й почула оп'ять голос. «Не забудь і мене, Флоро!» І той богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, – повіла Флора, – будеш незабудку. В'єдно з ім'ям я наділяв у тебе чудотворну силу. Ти будеш вертати пам'ять тим людям, котрі почнуть забувати своїх ближніх і родину». З того часу ця маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій вмися родили. Помніть і ви, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцю з ним. У нашому вариші сохранилося чимало інтересних екзотичних рослин, дерев. Про одне з них розкаже слідуючий листок нашої програми. Повім вам, же великої щастя, коли маєш можливість урватися у дваришської суєти і втікнути туди, де увидиш красоту. А у неї удихає ти і душа, і розум. Одного літнього дня я шиковно управилася з роботу і побігла у ботанічний сад. Уже з приходу я аж зацепеніла, бо увиділа таку красу, що очі убирала ми. На городині з приходу рясними галузками гейгрезно звисали прекрасотні чічки. Боже, якоє той чудо розцвіло! А це знаєш ти, каже мені тюльпанове дерево, якся називається чічка. Йой, дай Боже пам'яти, не можу припомнити, хоч таку красу виділа у своїй подружки Анночки, но марішкому темно, старусть не радость. А, спомнила, гліцинія! А ще її називають листопадну уліану, каже мені Божа ружа, що мало ниже розцвіла гіпервелебна пані. А це знаєш, гойкать до мене лілія, же другої названня сьої чічки вістерія. І воно має дві історії происхождення. Перва розказує про те, що ім'я сьої чічки вістерія позичено у доктора Каспара Вістера, котрий жив у 1761-1818 годах. І це ім'я дав його коріш американський ботанік Томас Наттл. А друга версія приказує, що ім'я вістерія дано в честь Чарльза Джонса Уістера із династії американських виноділів, котрий продавав вино під назвою вістерія у другі страни. І гіби на борту корабля того челядника рослася красна чічка, похожа на виноградну лозу. Йой, що-то ви такі розумні, я то-то запомнити і неспроможна. Ну, айбо пахнеся чічка, геагац, коли розцвітать. Правильно мислиш, жона, каже мені Божа ружа. Бо гліцинію названа ся чічка по-гречески, благодаря своєму солодкому приятному аромату. І пентак пахне агац, акація. А у перекладі з греческого глікоз означає глюкоза, солодкий. Ця назва приміняється і в ботанічній номенклатурі, а не вістерія.
Крім того, соцвіття декотрих сортів гліцинії содержить цукор, і на оцюснені сої чічки із них даже роблять вино. Ну, та то парадна чічка, а яка сміла, улізе на любий дах, це дерево. А це знаєш, як її розмножити, каже мені красна чічка, що уцірилася на ня прямо під ногами. Та де? Ну та слухай, гліцинія представляє собою цілий рід сімейства бобових. Їх пила 10 видів є. Вона найбільше розпространена в Китаї, Кореї, Японії. Її мож присадити черенком, а мож і насіння. А й ото так буде довго, гибисте посадили яблунку з насіння. Любопитно, що найбільше гліцинія росте в Каліфорнії, де ліана займає пуцову площадь в 0,4 гектара і важить пила 250 тонн. У Варуші, де росте ся чічка, кожний рік проводять фестивалі гліцинії, на котрому вшитким присутнім демонструють гліцинію возрастом 111 років, котра усипана більше гемільйоном лавандових грозен. А чічки гліцинії можуть бути пурпурної окраски, лавандової, розової, фіолетової і білої. Боже, дякую тобі, що дав ісьме можливість увидіти таку красу. Майте сохташ і ви не оминати красоти, котрі є у нашому Варуші. У слідувачому листку нашої програми позирайте фрагмент з відеофільму «На фіглі» до Марки Голубинської. Дуже красне місто, слухай, городу вкола, така природа, слухай, йой, а дихається як легко. Но. Це чує, ти нараз чую, нараз чувствую, що файно. То не чим не повіла мама, ось тут за такою довгою, та жив і творив дуже знаменитий композитор Машкін. Його співанки ми маємо любимо співати. Ви ж це знали, це такі народні, такі по-нашому, так легко. Дуже файні, так, дуже красні. Ну, або це не кити, це краса. Йоу. Кибили дощ, Марко, дощ падає. Бо кибили дощ, та виділи би стекілько, ту чіля, де віддихає. Тут навіть на конях це возять усе. Так, ти дуже красно слухаєш. Ну? Не біда, що дощ слухає. Та маленько нам слухає, маленьку малин. Або дощ теплий. Та весна прийде, літо прийде. Все буде добре. Марко, паде дощ. Мало сме се ту і сіли. Дуже рясний, слухай. No. За нас мало розсмішу. No. Каже кум кумови. No. Куме, іду на заробітки. Та знявим із городини усі ляці. Та каже, будь добрий, поникай за мою. Каже, кітькось буде приходити, та ти все одну ляцю поприбивай. А я прийду та полічу, шкілько в неї було. No. Добре, каже куме. No. Той через півроку кум приходить із заробітків. А другий кум прибивать лише третю ляцю. Каже, куме, щось у то дуже слабо. Йой, куме, ти ся нич не розумієш, я вже по третьому кругові кладу. Чуєш, куме, хотієм тебе зазвідати. Та це беруєш відро води упити. Ні, я щоки. Так, а відро паленки? Вип'ю, а я верховенець. Файний хлоп, файний. Куме, куме, ваша корова курить? Та де курить? А що се стало, куме? Ну та то до тебе, куме, хлів горить. Знаєте, нагадалом се за цигаретлики. Приходиться, як чоловік вечором думі, никать, а жона му сидить на кухні курить. Каже їй, жоно, туши сигарету та дай ми повечеряти. А жона його так серйозно звідить. А ти точно хочеш тушеного цигаретлика? Знаєте, Марко, ми за тільки сміємо, сміхи сміхами, а в нас стоять, де в селі таке було. Затопило село. Знаєте, так усі вдома сидять і двоє на бережку, так кумови собі. Малося гостять, ну, люблять таке. Та й никавуть, пливе собі шапка. Петрян другому каже, никай, каже, чи не Петрова шапка? Петрова, каже, ну та уп'яме за нього. Упили, через 10 минут, слухайте, оп'ять пливе шапка вже у берега. Каже, Петрова, якуди Петрова, каже, ну давай ще раз уп'ємо. Упили собі, никавуть, через 10 минут оп'ять шапка. Та чого, Петре? Та що там тільки робиш? Та що, каже, уринув собі Петро, та каже, потоп потопом, а орати треба. А які робітні? Говорять, робітні, робітні люди. Знаєш, Марко, пішла я до Анни, до одної куми, та каже їй донька, мамо, мамо, я курус тут, а це буду на вас похожа.
Кума каже, будеш, донечко, будеш. Та дітина, господи, та на що то дожити? Жона добра, збирай свої манатки, бо я уграв мільйон. Люди, добрий чоловік уграв мільйон. Так слухай, а які? Зимні, літні? Збирай ушитки та йди вон. Дітина солодка моя, чом ти ніч не робиш? Та де щось робити? Після вчорашнього мися руки трясуть. Солодкий мій кіпися, руки трясуть, та йди пісок потрясуть. Марко, стою я вчора чекав автобус, а там 27 пори говорить, і каже один другому. Що в нас той нового пілка, бо прийшов їм із Америки, та ніч не знав, що той нова у всьому довгому, файному, красному селі. То другий, тебе вроді ніч, усьо по-старому. А, є на новість, яка, знаєш оту Маріку? Ну а що? Двойню родила. А іди ти, бо я вже своє забрав. Ну, мій чоловік, хочу вам повісти, аж дуже добре, не оповів, аж мільйон уграв. Він мене десь відає, золота має, що ти подарити на день народження. Каже, може файну поїздку на Канари, а ведь дорогу норкову шубу. А я собі сяк зметикувала, кажу, знаєш що, ідім на Канари, там шуби дешевші. Дина Борята пішла у ресторан та думав, попробую, як варять поливку. Уж може смачно, слухай. Прийшла, вони мені дали, слухайте, цілу тарілку поливки, а там є на муха плаває. Я кажу, слухай, не бери, золотенький мій. Та що там, кажу, муха плаває? А він мені каже, офіціант, а що, паніко, ви б хотіли, б за 5 гривень там що, кугут плавав? Кури тепер не вроги. Та добренько, йдемо помаленьки. Thank you.
Ну що, Марко, прийшли ми тепер сюди, ось цю Броницьку ріку. Ну понайкайте, яка тут краса. Це так, де ви увидите, а це які файні некосиці. Ну що, красні. Якого красного у нас, знаєш, як це називають ці всі підсніжники козодриси? А, ну, я щось таки не чула. Дуже красні, дуже. А так хочу вам... Тільки їх много, рендешно, слухай, ну, дуже. Ну, дуже файно, так і би коврик пустили. Ну, правда? Я, знаєте, нікого на ці гори, та не гон нам нікде начудувати. Ось кілько тую всякої живності є. Тут зайці це не переводять. Кури завести, боже, хрань, бо лисиця поїсть. Та риба така, ну, я вам риба кажу, є! Риба, форель, та, така красна риба. Слухай. Добре, пробували? Ні. Я це вчора так насміяла. Приходжу я сночі до мій, та кажу своєму, слухай, кажу, була мутя на роботі, та взяла мутя з кошелька, із жеба, із піджака, взяла мутя $300. А він мені каже, могла взяти більше, я там 3 місяці не роблю. Сказувала ми кума за своє день народження. Мала день народження. Зрано встає та каже чоловікові: чоловіче добрий, такий мися сон класний приснив. Ось ти мені брилянтове коліє подарив. Файно. Що би то значило? Вечором узнаєш. Чекать жона вечір. Напарувалася. Свічку на стіл поклала, так як все має бути. Романтика. Вино, все як має бути. Приходить чоловік, дарить, знаєте, таку бархатну коробочку, ту червону таку, вона відкривить, а там толкователь снов. Та брилянти не стала, да? Кажу. Ну, а ну. Ви сте знали, Марікуш, усі чоловіки дурні, докди єдно є сад. Та не може бути, та ви що? Абдимся своїм сважалам, так їм се сважала, що потя би на хижу не сіло. Кажу, дай ми гроші. А не хоче. Та казала, мож поїду до мами. Ну та що, помогло? Помогло, дав мені гроші на білет. А чи не піду, то вже моє діло. Ай, файно, слухай, жона знає фіглювати. Ну-ну. Ну і я вам щось розкажу. Ну кажи, діти. Слухайте, недавно ваша подружка та розказувала своїй внуці, звідала її. А ну, об'ясни мені по-научному, чому я раз вижу блискавку, а далі чую гром. А вона каже, бабко, все дуже просто, бо в тебе очі спереду, а вуха ззаду. Марко, знаєте, мій сусіда приходить у магазин та каже, будьте добрі, дайте мені красний подарок, бо моєму синові завтра день народження. А він дуже-дуже любить співати. Каже, дайте мені тут красну трубу, та й будьте добрі, білу гармошку. Ну добре, вогнеасник беріть нараз, а радіатор йде із арматурою. Навірно, так любить співати, як Іван Попович. Слухайте, що це наш Іванко так жарив? Іванку, що це стало? Вигнали з університету та й беруть не в армію. Йо, Іваночку, не риви, солдати не ривуть. Слухайте, це то Меся видиться, це то Анди, там Іван Попович, ні? Ну! О, та йдемо до нього! Йдемо, скорше! Іванку, слухайте, якісь ми раді, що вас тут зустріли на цих красних чічках, козодресах, слухайте. Ай, бо маленько намутить якусь співанку. Вашу. Тут, а ну, давайте. Оту, що ви любите. З високої полонини, ледве йду, так ми мила учинила, що нігда не зійду. Так ми мила учинила, що нігда не зійду. Йой, яка красна. Тим вчора йшла, а чічки, а сонце, а діти це так бавлять по вонку, що боже. Нікого, один хлопчик прибіг та каже, хлопці, няню машину купив, така красна. А вони кажуть, а ну кажи. А він каже, не вкажу вам, бо в гаражі стоїть, сохне. Няню цілу ніч перекрашував, той номера перебивав. Добре, то вам було фіглювати, а ну йди маленько та ще й заспіваємо. Ай? Давай, ну йдемо. Йдемо помаленьке, да? Муслімо.